І продовжуючи тему ДТП, автобус 213, що рухався маршрутом Новомосковськ-Дніпро, в'їхав у бензовоз біля міста Підгородні. У результаті аварії постраждало, за різними даними, 10 або 11 людей. Вісьмох з них забрали у 6-ту міську лікарню. Автобус належить підприємству «Сєвєртранс». За словами адвоката Антона Деньгуба, цей перевізник здійснює проїзд нелегально, адже договір із ним закінчився ще наприкінці минулого року. Серед 8 доставлених постраждалих, тяжких травм не наблюдалось, слава Богу, ні у кого. Травми – це в основному ушиби, гематоми, кровоподтеки, відкриті переломи і рани. Но ни одна из этих травм жизни не угрожает непосредственно. То есть все то, что им все обследованы рентгенологически, всем, так сказать, оказано все мероприятие и психологическая помощь тоже.